В якому стані гуртожиток Національного технічного університету Дніпровської політехніки досі з'ясовує експертна комісія. 16 жовтня вона відвідала аварійну будівлю, проте, поки ніяких коментарів і висновків фахівці не дають. кажуть, спочатку треба опрацювати результати експертиз. Натомість з 18 жовтня припиняє свою діяльність. Тимчасовий центр гуманітарної допомоги евакуйованим студентам. Він базувався в актовому залі другого корпусу вишу. На камеру співробітники говорити відмовилися, але журналісту повідомили, студентів забезпечили всім необхідним, тож центр став непотрібним. Нагадаю, 5 жовтня під час зливи під фундаментом будівлі за адресою проспект Дмитра Яворницького, 17, утворилося кількаметрове провалля. З аварійного приміщення евакуювали абсолютно всіх студентів, натомість надали кімнати в інших гуртожитках закладу. Втім, багато хто вибрав жити у друзів і родичів. Студенти скаржилися на погані побутові умови в кімнатах.